В ряді регіонів України вже другий день підряд заморозки. І вони можуть пошкоджувати сьогодні і всходи кукурудзи, сої особливо. Хто посіяв сою, і вона вже взійшла. Перевірте, будь ласка, якщо ви виявите, що є ознаки некритичних плям, ну, кукурудза, вона може, якщо сильний приморозок, вона взагалі може сильно побіліти, навіть зів'яти, то необхідно тоді взяти рішення. Ну, я сподіваюся, що пересівати не потрібно, але, можливо, необхідно буде вносити ряд продуктів, стимулюючої дії на основі амінокислот, водорослів, на основі інших продуктів, які дадуть можливість, ну, відновити фізіологічний стан і далі давати хороший, нормальний приріст і, відповідно, розвиток і врожай. Тому, друзі, приморозки ще передають пару днів. Дивіться, якщо ви отримали вже сходи, обов'язково перевірте. Може бути десь в низинах, в балках, може бути в різних місцях, але це небезпечно. Через те, що сівба була рано, все взійшло. А в травні, ну, ми говорили вже, що часто так буває, ще може бути і в 20-х числах. Останній приморозок, до речі, в Україні був в 20-х числах червня в 1983 році. Можете уявити. Отакі бувають випадки. Тому необхідно ретельно слідкувати. Підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сергієнка. Подобайки, друзі. Ну, ви ж, мабуть, не знаєте, що приморозки. Тому тепер ви взнали, що приморозки від нас. І будете дивитися за своїми посівами краще. А нам подобайки і підписка. Другий листочок. Густота така собі. Ну, це з раннім фао посіяно. Цікавий матеріальчик. От. Другий листочок і вже друга пара листків соняшника на кукурузі. Бачиш? І що це значить? А це означає, ми вже говорили про це раніше, що цей соняшник, а він же ще внизу, там щітка його. Дивись, скільки його лізе. Поки ця кукурузка досягне там 5 листків, соняшник уже буде сантиметрів 10 висотою. Він буде забирати всі необхідні ресурси. І вологу, і поживу, і затіняти, і витісняти. Взагалі, ну, це не є хорошо. І буває так, що коштів мало, кукуруза малоприбуткова. Хочеться зекономити і внести один раз страховий гербіцид. Але поки ми дочекаємося, щоб можна було, тобто нормальних термінів для внесення страхового гербіциду, то соняшник він просто забере велику кількість врожаю кукурудзи. Як я вже говорив, він буде конкурувати, буде витісняти. Тому в цих випадках, коли багато, де кукурудза посіяна по соняшнику, друзі, необхідно буде спланувати, мабуть, два рази внесення гербіцидів. От дочекатися, ще почекати, потепліє, щоб зійшла падалиця основна соняшнику, і на кукурузі, де ще немає п'ятого листка, можна внести недорогі гербіциди там, на основі дікамби, флоросуламу, 2,4-D. І ми тоді ними знищимо падалицю,
А далі кукурудзка, вона підніметься, і якщо потрібно буде, там підуть інші бур'яни, більш теплолюбиві, щириця там, інші, які з'являться на полях, тоді застосувати вже другий раз гербіцид, який вже можна вносити там до 7-го, чи 8-го, чи до 10-го навіть листка. Є сьогодні на ринку дуже багато таких гербіцидів. Тому, друзі, от в даних випадках, де кукурудза розміщена по соняшнику, і ще тільки от кукурудзка взійшла, там, ну, другий листочок, а вже в соняшнику перша пара листків, то знайте, що одним гербіцидом тут не обійдеться. Або втратимо врожай. Оце така інформація для вас. Слідкуйте, дивіться. Через те, що хотілося б і зекономити, через те, що прибутку на кукурудзі, як в минулому році, немає. Але ми ж хочемо отримати 12-14 тонн кукурудзи в сухому зерні. А щоб отримати 12-14 тонн, то необхідно, щоб вона була без падалиці і соняшнику, і без бур'янів. А так, і по-іншому ніяк не можна зробити. А от подивись, що робиться. О, щітка. Можеш уявити, що тут буде через тиждень. Кукурудзка, от два листочка, а поряд цілий ліс соняшнику. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, десь до 50. Даже скільки тут? 20 на 30 сантиметрів. І він же ще буде лізти там внизу. Його ж повно. Он лізе, лізе. Тому необхідно два рази буде вносити. Скоріше всього гербіциди. Холодний вітер. Може ще й бути приморозок на ніч, я не знаю. Якась така погода. Да, ну кукурудзка зійшла. Хоча місцями, бачиш, пропуски є.